На Дніпропетровщині завершують капремонт дороги Партизанське-Лобойківка, що у Дніпровському районі. Приводять до ладу 6 кілометрів автошляху. Майже вся ділянка через село Балівка. Наразі на фініші укладання верхнього шару асфальту. Деталі у наступному сюжеті. На дорозі Партизанська-Лобойківка завершують влаштовувати верхній шар покриття. Він 5 сантиметрів. Загалом новий дорожній одяг завтовшки 11 сантиметрів. Підрядники вже готові облаштовувати узбіччя і наносити розмітку. Це дуже високопрочний асфальт, який по всім характеристикам має тримати дуже велике кількість часу, до 10 років і більше. Ця дорога була погана, були ями, ми все поправляли, відновлювали основання містами. Зв'язок з містом саме через цю дорогу. Вона йде до Петриківки, Царичанки та до Дніпра. Староста села Валерій Рижак каже, новий шлях – супер. Він не знав ремонту кілька десятиліть. Я тут живу в селі з 88-го року. Вперше з 88-го, це 33 роки, ведеться таке капітальне будівництво. Звичайно, дорога ремонтувалася так – кусочками, ямочні ремонти. А щоб на протязі 6 кілометрів, який йде через все наше село, це робиться вперше. Найкращі дороги в Україні, і одна із них буде в нашому селі Балівка. Люди кажуть, раніше їхати було неможливо, транспорт швидко виходив з ладу. Навіть траплялися випадки, коли через суцільні ями ламалися колеса. Наразі радіють, тепер пересуваються з комфортом. Машина більш-менш не так б'ється, а то ж по ямах як їдеш, як не колесо, то ще щось лопне. Приємно, що працюють. Працюють люди, є робота, є дороги будуються. Це приємно. Кожен день їздю на роботу. Хороша дорога. Раніше такого не було. Що раніше? Дорога, ями. Так не можна. Зараз добре. Дорогу Партизанське-Лобойківка відновлюють обласним коштом. Її протяжність – 6 кілометрів. Продовжуємо оновлювати місцеві дороги. Амбітний план області на цей рік – понад 90 кілометрів. На цей час ведуться роботи по ремонту дороги Партизанське-Лобойківка. Загальна протяжність дороги – 6 кілометрів. Дорога проходить через селище Балівка. Ремонт дороги у селі Балівка – частина президентської програми «Велике будівництво». Дар'я Соломахіна, Дмитро Кучерук. Опен'юз. Телеканал «Відкритий».